Вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. В області під час снігопаду найбільше опадів випало у південних районах. Закінчився 10-й ювілейний всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Завершилась відкрита першість Тернополя з плавання, приурочена 21-й річниці Збройних сил України. Ресурс місцевих бюджетів на 2013 рік збільшиться на 14,7%, тобто на 28,1 мільярда гривень, і становитиме близько 220 мільярдів гривень. Суттєву державну підтримку регіони отримують через Державний фонд регіонального розвитку. На це передбачено 1,3 мільярда гривень. Також державна підтримка надаватиметься через субвенцію на проведення заходів соціально-економічного розвитку окремих територій. Заплановано 1,3 мільярда гривень. На 2013 рік поряд з традиційним порядком фінансування капітальних видатків заплановано нові підходи. Їх проведення здійснюватимуть шляхом залучення додаткових ресурсів через банківський сектор під державні гарантії. Про це повідомили у прес-службі Кабінету міністрів України. Упродовж останніх двох діб на Тернопільщині снігопади. Найбільше опадів у південних районах. Це Заліщицький, Борщівський, Монастирський, частково Підгаєцький райони. Наші кореспонденти дізналися, якої погоди чекати протягом тижня і чи готові комунальні служби до снігових заметів. Комусь негода завадила вчасно прийти на роботу. Хтось снігопадам протиставив лопату, а хтось закликає боротися з ними комунальні служби. І лише діти безтурботно радіють справжній зимі. М'яко кажучи, жахливо. Це мали би їздити хоч якісь машини, ми за щось платимо тому ЖЕКу, я не знаю, які мають розчищати дороги, тротуари. Це переходиш дорогу, на дорозі можна поскользнутися. Елементарно. Це доки я йду відомо до інституту, це разів 10, як мінімум, я шпортаюся, падаю, мені треба на хвилин 20, це як мінімум швидше виходити, щоб дійти. Комунальники працюють другу добу поспіль. У першу чергу очищають дороги, де проходить громадський транспорт. Кажуть, тільки розчистять, знову замете. Ми чітко знали, що буде сніг. Ми нормально орієнтувалися в цьому. Правда, ми не могли знати, тому що повідомлення такого немає, що буде місячна норма за півдня. Зрозуміло, що таких повідомлень нам ніхто не давав. Служби всі були готові, всі одиниці в нас повністю відремонтовані, суміш завезена, цілодобове чергування. Практично проблем ніяких з прибиранням в місті немає. Для очищення міста залучили додаткову техніку. Загалом 25 одиниць. Найпроблемніші вулиці приватного сектору та об'їзна. Проблеми створює і підвищена вологість, яка спричиняє утворення ожеледиці. Ми маємо деякі тут проблеми. На даний час працюємо над цим. Наприклад, по Новому Світу залучили додаткову техніку суб'єктів господарювання. Наприклад, в Пронятині залучили також додаткову техніку, і там працює зараз машина. Тобто стараємося оперативно вирішувати питання щодо своєчасної очищення та посипки. Ситуація на дорогах області стабілізована. Залишилося розчистити найвіддаленіші населені пункти. Це планують зробити днями. Тоді, кажуть, у службі автомобільних доріг Тернопільської області транспорт рухатиметься в звичному режимі. Працюють дорожники цілодобово. Працювало і цю добу, і минулу добу, це вже друга доба, 158 одиниць різної техніки. В цілому ця техніка вся дорожніх організацій. Ніякої сторонньої техніки на дорогах області більше не було. В тому числі 84 одиниці – це снігоочисна техніка, 40 піскорозкидачів, ну і інша супутня техніка, патрульні машини, навантажувачі, які були задіяні в роботі повну добу. Синоптики прогнозують сніг та холодну погоду на весь тиждень. По області розподілилися виста снігового покриву розподілилася наступним чином. По півночі 18 сантиметрів снігу, по центру і заходу 20-30 відповідно, і по півдню 37 сантиметрів снігу. Це є достатньо велика кількість снігу, як для даної пори року. На 11 грудня Тернопільщина перебуватиме у полі пониженого атмосферного тиску. Очікується місяць
місцями невеликий сніг, вночі та в першій половині дня туман, складні відкладення ожеледі та паморозі. Також на дорогах збережеться ожеледиця, південний слабкий вітер і температурні показники вночі будуть близько 10 градусів морозу і в день становитимуть від 2 до 7 градусів морозу. Тож, водії, будьте пильними, відповідальними на дорогах, а тернополяни, одягайтеся тепло та шануйтеся. Завершився 10-й ювілейний всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Подробиці у сюжеті. Протягом 7 днів, поки на малій і великій сценах Тернопільського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка тривав фестиваль, наше місто стало справжньою театральною столицею України. Тернопільські театральні вечори були зігріті теплом зустрічей, радістю знайомств, творчою напругою, хвилюваннями і вболіваннями. Адже цей фестиваль має глибоке коріння і славні традиції, започатковані ще Курбасівським театром. Підготовка до фестивалю тривала протягом року, а це перегляд і відбір вистав. Як зауважив голова журі, народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, член-кореспондент Академії мистецтв України Федір Стригун, тернопільська публіка є найкраща, найдушевніша та й найвихованіша. І дуже жаль, що такого фестивалю не бачить уся Україна. Нас цікавить розвиток молодої режисури. І в цьому плані цей фестиваль відрізняється поки що тих фестивалів, які я знаю, які в нас відбуваються на нашому регіоні, я не кажу вже в загальноукраїнському, а в нашому регіоні, то це залишилося дуже мало фестивалів. Це «Золотий лев» у Львові, прем'єри сезону. Поки що я з фестивалем «Дебют» – це єдиний тернопільський фестиваль. І от чого і дуже добре, що є можливість познайомитись з нашими молодими паростками, які є в режисурі і в акторському мистецтві, звичайно. От чому нам дуже важко визначитись, бо, в принципі, ми повинні визначати навіть не акторські роботи, якщо відверто казати. Ми не повинні за акторські роботи думати, а думати все-таки про режисуру. Першим показав свою роботу Коломийський академічний обласний український драматичний театр Озаркевича, а завершив тернопільські вечори Львівський національний академічний театр імені Марії Зенковецької. Судити мистецтво – справа важка, відзначення заслуговують усі. Без перебільшення. Тріумфатором нинішніх театральних вечорів став наш тернопільський драмтеатр. До скарбнички нагород додалося чимало перемог у різних номінаціях. Ще на початку року Міністерство культури поставило безперечну умову про те, що фестиваль, якщо не відбудеться в цьому році, і якщо він не буде театральний вечір «Дебют», витримано повністю, скажімо, оці вимоги положення, то Міністерство культури розглядатиме питання про вихід із співорганізаторів цього фестивалю. Але сьогодні я можу, як кажучи, сказати, що все, є 10-й фестиваль, є дебют і є переконливість, скажімо, надія, верніше віра, бо віра сильніша, про те, що Міністерство культури надалі буде підтримувати наш фестиваль. Я особисто буду стояти на тій позиції разом із колегами з театру, про те, що без попереднього перегляду вистав молодих режисерів, робити запрошення і так далі, ми будемо намагатися від цього відійти. Тобто має бути попередній перегляд, виїзд на місце, подивитися роботу того чи іншого режисера. В першу чергу це дасть, скажімо, розуміння того, як можна підняти якісний рівень фестивалю, як, власне, першопоказів вистав. Ось. І думаю, що в даному випадку треба буде підійти трішки за іншим принципом, ніж організовувалися в якійсь мірі, в цьому разі, останні фестивалі. Спочатку гроші, а тоді колективи. Треба, я думаю, спочатку колективи, а тоді під ці колективи шукати кошти. Все-таки тернопільські театральні вечори, да, ну, скажімо, мають на меті відкривати те, яким театр буде завтра, да? Принаймні бачити, от що буде через кілька років, так як от щойно казалось про те, що тут відкрився режисер, і через 5 років він очолює колектив мистецький. Да? Але те, що відбувається, що дійсно таке, от ми сьогодні про це дуже, дуже багато говорили, що таке захоплення формою, да? Ну, є якісь основи професії певні, і дуже добре, коли знаєте, ніхто на театрі не виключав таких законів, таких от психології стосунків. Да, дії, конфлікту, того, на чому будується професія, власне, драматурга,
а відтак і режисер. Номінацію «За честь, достоинство і вірність професії» вибрала художній керівник Львівського академічного театру імені Лесі Українки, заслужена артистка України Людмила Колосович. У номінації «За сценографію» перемогла художник з костюмом вистави «Фатальні жінки Бальзамінова» Олена Андрійчук Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка. Премію імені Михайла Форгеля за вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва України надали директору обласного меморіального музею садиби Леся Курбаса, заслуженому працівнику культури України Ользі Василишин. За рішенням журі диплом за режисуру першого ступеня не присуджено. Учасники фестивалю висловили надію зустрітися через рік уже на 11-х тернопільських театральних вечорах «Дебют». Для кожної освіченої людини неможливе життя без духовності, знання історії та збереження національної пам'яті. Цими вихідними відзначили подію непересічну не лише для християн греко-католиків – 300-ліття Бучицького Василіанського монастиря. Ця святиня протягом віків була осередком духовно-освітнього життя краю і не втратила цього значення і до сьогодні. Точна дата прибуття в Бучач монахів східного обряду невідома. Ймовірно, у 10-13 століттях ченці оселилися біля джерела на правому боці Стрипи, де заснували дерев'яний монастир Пресвятої Трійці. У році 1612-му дружина польського воєводи Стефана Потоцького Марія Могилянка побудувала кам'яний монастир і церкву. Отці Василіяни почали викладати тут богословські науки, готуючи майбутніх священнослужителів. До 1775 року це була єдина теологічна школа у краї. Згодом вже Микола Потоцький зводить на місці старої нову монастирську церкву Чесного Хреста, а також двоповерхові приміщення північного і південного корпусів. У 1946 році діяльність монастиря припинила більшовицька влада. Після довгих років використання не за призначенням і занепаду Василіянський монастир вдалося відновити лише у 1991 році стараннями отця Івана Майковича. Багато людей причинилось до підняття з руїн цього монастиря. Школи особливо мав велику і замітну відчутну допомогу з боку Бучицької районної ради, адміністрації, районної ради, обласної ради, обласної адміністрації. Ну і так до кого не звертався, завжди допомагали, ніколи не відмовляли. З нагоди 300-ліття із дня заснування Бучицького монастиря архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк відправив тут божественну літургію, відкрив і освятив пам'ятну дошку. Опісля відбулася науково-практична конференція, на якій науковці обговорили минулий і теперішній стан, значення Бучицького монастиря у контексті розвитку всього Василянського руху у Східній Галичині. Сьогодні церква переживає таке серйозне чергове національне, культурне, духовне роздорожнення, тому то, скажімо, чин має серйозні здобутки, і навіть власне вже той здобуток, що сьогодні проводиться така серйозна конференція за участю науковців України. Це, я думаю, що так само свідчить про певний його розвиток і серйозну таку десь підтримку, як з боку десь світської влади, і звичайно науки, ну і самих, скажімо, представників церкви. Таким чином, діяльність Василянського чину в Україні і, зокрема, Бучицького монастиря, 300-ліття якого ми сьогодні відзначаємо, слід розглядати не тільки в регіональному контексті, а в контексті діяльності всієї католицької церкви. З нагоди знаменної події погасили спеціальний конверт. Ці поштові конверти зображенням цього древнього монастиря розійдуться по всій Україні, по світі. Ну, люди будуть знати більше, як цей символ Бучача, Тернопільщини. Неможливо це не відмічати, тому що це наша історія, наша пам'ять, наше минуле, яке насправді може бути і взірцем для сьогодення. Нині в одному з корпусів монастиря діє колегіум імені Святого Йосифата гуманітарно-природничого спрямування, де навчаються хлопці зі всієї України. Тобто освітньо-духовна місія Бучицької Василянської святині продовжується. Лікарі закликають хворих на гіпертонію скористатися програмою здешевлення ліків. На це в області виділено понад 900 тисяч гривень. Урядова програма дозволяє зробити лікування гіпертонії доступнішим, поліпшити якість життя пацієнтів, зменшити ускладнення та продовжити тривалість життя, наголошують фахівці. На Тернопільщині виявлено 260 тисяч осіб, які хворіють гіпертонією.
Програма здешевлення препаратів від гіпертонії була прийнята після того, як було вивчено масштаби поширення цього захворювання та ускладнення, які воно спричиняє. Визначили, які нозології в нас є найбільш поширені, які приносять найбільшу інвалідність, втрату працездатності. І одним з таких хвороб є артеріальна гіпертензія. І тому вивчили, що все-таки її лікуючи як фактор ризику, можна уникнути багатьох проблем. Можна уникнути проблеми, зменшити кількість інфарктів, зменшити кількість серцевої недостатності. Були вивчені препарати, які найпоширеніші для застосування при артеріальній гіпертензії та ціни на них. У результаті складено список із 200 препаратів, які можна виписувати за рецептом. У цьому списку є ліки не тільки вітчизняного виробництва. Лікар має вам право виписати лише отак, як я назвала ці препарати, тільки діючу речовину. В аптечній має чітко вказати кількість препарату, має право виписати на місяць курсу лікування і вказати чітко дозу препарату. Дозволені нашим міністерством препарати входять не тільки українські, але й іноземні аналоги. Там є певний перерахунок препаратів. Аптечна мережа зобов'язана мати в асортименті ці препарати. І тому, в принципі, пацієнт має вибір. Може закупляти цей аналог український, може закуповувати аналог дозволений закордонний. Препарати в аптеках відпускають за зниженими цінами від 10 до 20%. Рецепт, виписаний лікарем на препарати для лікування гіпертонії, що внесені до переліку цієї програми, приймається в аптеках усіх форм власності. Рецепт діє упродовж 10 днів. Лікар має право виписати препарати на місячний курс лікування. Я хочу закликати наших пацієнтів, щоб вони звертались до своїх лікарів, а мають право виписувати лікарі сімейної практики загальної медицини, кардіологи, педіатри, щоб вони звертались до цих лікарів, брали на зазначені препарати рецепти і зверталися в аптечну мережу. Ви будете отримувати ці препарати по зниженій ціні в рамках закону, яким визначено відносно вартості кожного препарату. Сьогодні Всесвітній день футболу. З цієї нагоди вперше в обласному архіві відкрили виставку «Футбол Тернопілля». Понад 300 експонатів протягом місяця тішитимуть спортивних фанів. Понад 20 років Віталій Попович творив літопис футбольного життя Тернопільщини. І тепер разом з обласним архівом зініціював виставку. Найдавніший матеріал спортивного досьє – турнірні таблиці, протоколи матчів та афіші 1909 року. Тоді зіграли свої перші матчі місцеве Поділля та польське спортивне товариство «КРЕС». На жаль, українська програла 4-1, але менше з тим – це той матч, від якого фактично починається відбік тернопільського футболу. Згодом можна назвати таку повну дату – це 1921 рік, коли одна з команд Тернополя, саме Бережанська, почала виступати в професійній польській лізі. Це була за рахунком приблизно третя ліга, але все-таки це вихід на вищий рівень порівняно з товариськими матчами. Далі, коли почалася війна, футбол тимчасово завмер на один практично рік, а вже з 42-го року футбол почав відроджуватися. В 43-му році, теж в серпні, відбувся такий цікавий матч між збірною Тернополя і Люфтваффе Німеччини. Це збірна льотчиків німецького війська. Значну частину представленої колекції привіз Микола Проців із Бережан. Півроку тому у місцевому краєзнавчому музеї під час старту Євро-2012 діяла схожа виставка. Бережани і футбол не віддільні. Частині футболу Тернопілля є відповідна сторінка вписана, чи сторінки вписані бережанськими командами. І мені приємно, що виставку починає портрет Івана пана Потупи. Це голова колгоспу «Шлях до комунізму» Підгаївського району. Тут є Володя Венгринович, він пам'ятає, що цей чоловік зробив для відродження футбольної команди. Бережани в свій час, в 62-му році грали в Москві, в 86-му році тут є фотографія, бережанці виграли по колоску «Союз». Ну, цього року бережанська команда зробила дубль, виграли кубок і чемпіонат області. Левова частка виставки – експонати Ниви, запрошення, абонементські квитки аж до різновидів сучасних футбольних форм. Окремим стендом знайомлять з керівниками клубу. Ми отут спеціальний стенд присвятили всім президентам Тернопільської Ниви, починаючи від Володимира Григоровича Аксьонова, який вже зараз, на жаль, покійний. І загалом ми цю виставку просвячуємо тому вдалому футбольному року в Україні і всіх тим людям, які так чи інакше приклалися до розвитку футболу в нашому краї. Виставка триває до кінця місяця, приймає відвідувачів щоденно.
Завершилась відкрита першість Тернополя сплавання, приурочена 21-й річниці Збройних сил України. Змагання відбувалися у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. До тернопільських плавців приєдналися гості із 5 обласних центрів. Всього понад 250 учасників. Змагання тривали протягом 2 днів. Коли американський спринтер Джон Вейсмюллер у 1924 році вперше в світі встановив олімпійському запливі рекорд, менше ніж за хвилину подолав 100 метрів, про нього говорили у всіх куточках земної кулі. І не лише тому, що на той час це був найвищий результат, а перш за все тому, що вперше в історії спортивного плавання здолали таку велику дистанцію. Згодом були й результативніші спортсмени, але, як правило, пам'ятається перший. Ці молоді люди також пам'ятають свої перші перемоги, нехай і не такого високого гатунку. У когось їх більше, хтось щойно розпочинає спортивну кар'єру. Однак саме такі змаги відкривають таланти. Кожна дистанція, відповідно, різний, має показники. Вільний стиль сам по собі – це найшвидший стиль. Потім йде по швидкості батерфляй, потім йде плавання на спині. І найповільніший стиль в спортивному плаванні – це брас. От, відповідно до цього і показують діти різні секунди. Але окремо змагаються батерфляєм, окремо вільним стилем, окремо на спині, окремо брасом. Всього у програмі 10 видів конкурсних завдань. Серед них заплив на 50, 100, 200 метрів будь-яким стилем та 200 метрів комплексним. Як ти гадаєш, для того, щоб бути першим, що треба? Багато труду, багато тренувань, і викладатися наповно на тренуваннях і все. Як давно вже ти плаваєш? П'ятий рік вже. Чи була ти на інших змаганнях? Які в тебе результати? Була в Євпаторії, на чемпіонатах України, на регіональних змаганнях. Результати. Другий дорослий. Стараюся, плаваю. Плавання, я не знаю, я хвилююся завжди, тому що хвилювання завжди забирає деяку впевненість в собі і важче плисти просто. В групі ми всі як одна команда, але коли доходить діло до старту на змаганнях, ми, звісно, всім суперниками усі. Також ще багато суперників з інших груп є. Незважаючи на сильного суперника, тернопільські вихованці все ж кращі. Лише 3 та дворазовими переможцями стали Володимир Бубенко, Павло Дзюбановський, Володимир Горішний, Юлія Пугурська, Вікторія Баран, Назар Таньовський, Олександр Омеляненко. Усі переможці та призери змагання нагороджені грамотами, медалями та подарунками від меценатів. Мабуть, таки переможна місць Олександра Волинця витає у тернопільській школі. Адже саме у цьому басейні стартував чинний рекордсмен України на дистанції 50 метрів. І на завершення приємна новина. У завершальній програмі другого етапу Кубка світу «Естафетна гонка», що відбувся в Австрії, жіноча збірна України, до складу якої входить тернополянка Олена Підгрушна, завоювала срібну нагороду. Наші спортсменки залишили позаду себе такі сильні команди, як збірна Росії та Німеччини, і поступилися тільки збірній Норвегії. Нині українські біатлоністки готуються до наступного етапу Кубка світу, який стартує 13 грудня у Словенії. А нам залишається побажати нашим спортсменкам успіху. А на цьому наш інформаційний випуск «Вістей» підходить до завершення. Гарного настрою бажає вам канал ТТБ. На все добре!